Традиційно у різдвяні свята священники, волонтери, родини загиблих збираються на алеї пам'яті, щоб помолитися за загиблих, перемогу та поклядувати. Сергій Ніконов втратив на війні сина, тому щоразу приходить сюди, щоб згадати всіх загиблих. Пішов на алею, щоб помолитися за хлопців, ті, хто загинув з 2014 року і досі гинуть. Хочу, щоб ми їх пам'ятали, якою ціною дається незалежність Україні. До того я і прийшов. Такі заходи стали важливими як для родин загиблих, так і для кожного громадянина. Починаючи з 2015 року, капелан Дмитро Поворотний ініціює такі молебні на різні релігійні свята. І отут ми зібралися саме перед обличчями наших рідних людей, хлопців, дівчат, які полягли за те, щоб ми святкували ці свята. Зібралися помолитися за Україну, помолитися за перемогу нашу, тому що ми розуміємо і нам не байдуже, яким чином прийде мир в нашу країну. Цього вечора звучали молитви за тих, хто віддав життя за Україну. Проте перехожих вразили колядки, які присутні заспівали після молебня. Де Христос родився, з'явився. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».